помнишь, как все начиналось? Все было впервые и вновь. Как строили лодки, и лодки звались. Вера, надежда, любовь. Дороге наше дитя, дитя України, я впевнена, вірю, настане всеукраїнське свято, коли ти вийдеш на волю. Ти в нас одна така. Тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені зла, тому що на зло вам я вижила. На тобі вся Україна. На тобі ми всі жінки. У тобі все людське і все те сильне, що є у нас, українців. Ганьба кремлівським агентам! Ганьба кремлівським агентам! Всі ті хлопці загинули, які йшли вас визволяти. І ви зараз дозволяєте собі їздити і домовлятися з якимись окупантами? Це ваше запитання, шановна громада. Ви можете написати письмову вигляді. Ви якби не показали шлях, що можна говорити з тими сепаратистами і терористами, то, напевно, мене б не пустили в тюрму, де я знайшла 10 людей, які вважалися загиблими. Ти чого приїхала сюди в Миколаїв? Значить так, перше. Миколаїв – це Україна. Така ж земля моя, як і твоя. Я маю право так само гуляти, як і ти по Києву. Що? Чому так? Оце Росія! Непристойний жест Надії Савченко заповнив стрічки соцмереж, як і її оголене плече та сонливість на робочому місці. Депутатка пояснює, піднятий догори середній палець – реакція на спробу проштовхнути недосконалий законопроект. Якщо отак працює Рада, то ми, вибачте мені, найобуємо людей кожен день. От я так працювати не хочу.